Одеські тут три. Їх тут три чудових. Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух, подивіться, яка краса. Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Ух. Варти уваги, то варти. Але красень. О, іменно за таке не прийшов. Оце він. Такого ідеально, будь-яка там нога. Яка там нога? О, це краса. Це краса. О, це щось чимось. О, бана. Подивіться на цю красу, а? Видите, що тут там нас чекало? Ну, недовно нас потіло. Ось. Оце грибочки. Яка краса. Нас тут чекала. Бомба. Бучка. Оце наш. І він ще такий файн. Ось такий нам тут зазирали. Білячок. Що білячок? Ага. Подивіться, який він. Попробуй його замітити. Подивіться, що тут сховалось. Який тут красень. Ага. Покажу ближче. Молодий, здоровий. Дідька шляпа на цілу мою ладоню. За півкіля гарантія. Навіть його не видно. Замітив я ось цю оцятку. Бачите, що біліюся. Дивіться, зараз клеїм разом. Я навіть не чіпав. Ой, йо-моє. Подивіться, що тут ховається. Ви це бачите? І тут все сховав. Має бути мій. Це мій. О, оце тенгі, дивіться. О, пішов. Подивіться. Капець. Оце грибочок. Що грибочок? Ось який там зазирає. Ох, грибок. О, все. Обдаєш на камеру. О, братчики з Прикарпаття. Братчики. І собі в кулі там зазирай. Ух, оце грибок. Подивіться, це масивний. Угу. Ух, це рибка. Капець. Подивіться. Угу. Ух, красавець. Ну, тут гриби лачотні ростуть. Тут є ще такі. Ага. Красота. Молодці. Що файно, то файно. Що працюємо, то працюємо. Ого. Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. О, за що я люблю ці ліса. Що в них ростуть отакі чудові красені. Величезні, здорові і молоді. О, це грибочок, правда, друзі? Гарний трофейчик. Це для вас я йшов за ним. Просто красота. А які вони білосніжні білі з долини. Це чудо. Дивіться, які вони. Яке це здорове. Це грибочок. Капець. Да. Ну, за таким одним варто було стати сюди прийти. На ходи. Ох, це звук. Захвостів, загудів. Ух, це булочка. Це звучок. Це
ще грибок. О! Це хоскіт. Ох, пішов. Подивіться на нього. Дивіться, який. Один біля одного. Два таких красивих гриба. Красота. Лісі пітьма. Не дуже добре, але видно, дивіться, який красень. О, дивіться, тут з-під нього жаба вискочила. З-під нього така жаба вискочила. Ось. Вуха. Красота. О, це грибок. Що грибок? Правда? О, який тут корінь. О, дуже здорово як. Ще з боку новий притулився. Подивіться, який. О, дивіться, який. Бочоночок. Красота. Дим. О, одна насолода такі зривати. Одна насолода. Подивіцький. Ух, оце грибочок. Корінь десь, друзі, сантиметрів 30. Може і більший. Подивіцький гриб. Оце грибок. Що грибок? Старий то слимачок на ньому присів. Такий молоденький. Оце так. Що гриб, то гриб. Правда? Це бляший.